Не замкнутися в своєму горі, стати не слабшими, а сильнішими і поділитися цією силою з іншими. Чого це варто після втрати сина, знають, напевне, тільки батьки. На плечах батьків Володимира Близнюка, насамперед матері, тримається виховання не тільки молодшого сина, а й взагалі молоді, у зустрічах із якою вона часто бере участь. 12 довгих місяців, мій Вовка, я не бачила тебе. Да разве це життя? Не життя, а просто пустота. Одним тобою душа моя жила, молилась, плакала, звала. От год назад я його так ждала, приготовила його любимі продукти. Ми дзвонили, радували, зустрічі, але не суждено. Тому я вирішила встановити меморіальну доску, як будто я його буду зустрічати сьогодні і заодно і провожати. Я розказую все, який він був замечательний мальчик, як він хорошо учився, який він був талантливий. Как он хотел. Главное, у него была цель, чтобы мама им гордилась. Вот это я встречаюсь, да, 11-я школа постоянно меня приглашает на свои встречи. Я живу памятью сына, я не замыкаюсь. Да, это понятно, самое простое, закрыться, напиться, но я не хочу это. Я хочу нести людям, что он был, что он настоящий. Володимир Близнюк пішов на фронт добровольцем, служив у 13-му батальйоні і 6 вересня 2014 року під час бою у Станично-Луганському районі Луганської області загинув як герой, прикриваючи друзів, згадують його товариші. Андрій Хоменко служив з Володимиром в одному взводі. Запомнився пацан, це була ярка личність. Він завжди поступав так, як він вважає потрібним, я таких людей вважаю. Йому була... Безразлично на устави, на все остальное. Но главное, чтобы это было честно и справедливо. Благодаря вот этим людям мы, может быть, когда-нибудь станем добрее и умнее, честнее. Главное, конечно, згадувати, пам'ятати всіх тих, хто загинув, всіх тих, хто знаходиться там. І вшановувати, вшановувати не тільки тих, хто кого немає з нами, а вшановувати рідних, близьких. До роковин пам'яті молодого солдата на будинку, де він жив, на вулиці Їськова в Чернігові встановлена меморіальна дошка. Мітинг з нагоди відкриття цього пам'ятного знаку зібрав не тільки родичів, а й численних однодумців, громадських активістів. Спільні горе і подвиг зробили їх ніби однією родиною. Нас, батьків родин загиблих, об'єднує горе. Але це горе розділяють з нами волонтери. І наша влада, міська, обласна, люди, сусіди. Ми за це дуже вдячні. Майор Національної гвардії і солдат внутрішніх військ один подвиг завершили, тому що всі люди рівні. І чому я проклоняюсь? Тому що він не чекав повістки, він не чекав приглашення. От, сказав, треба, бо Родина в опасності. За упокійну літію по герою відправив священник отець Євген Орда. Володимира Близнюка всі згадують як талановиту людину. Він випускник музичної школи по класу гітари, цікавився джазом. Тож учасники мітингу заявили про ініціативу започаткувати молодіжний мистецький фестиваль у Чернігові пам'яті Володимира Близнюка.